На третю колію від перону прибуває швидкісний потяг з сполученням Київ-Львів. Пасажири, будьте обережні. Нумерація вагонів з голови потяга. Вас вітає місто Тернопіль. Це неймовірне почуття, коли ти повертаєшся додому. Здавалося б, усе тут знайоме, побачене, але навіть після триденної відсутності ти дивишся на рідне місто по-новому. Шукаєш очима зустрічний погляд, який поверне тебе до реальності. Ти вдома. Крокуєш перехрестям, наче згадуєш геометрію свого життя. Бачиш, як радіють тобі перехожі, дивлячись на закоханий силует. Спостерігаєш за ледь помітною тишею, яку Тернопіль одягає лише для тебе. Тішить, як зустрічають мальовничі вулички, як посміхається західне сонце, як пливуть за вікном висотні будинки, коли ти повертаєшся додому. Я їду додому. Ця думка настільки гріє холодний день, що навіть невідчутні ці плюс 10 за вікном. Їду до себе, до рідних і друзів. Знову побачу маму, поцілую свою малу і обійму кохану. Мабуть, життя і справді нагадує вокзал. У ньому є перон для зустрічі, зал для очікувань і вічні зміни перехресних маршрутів. Ти не знаєш, куди приведе тебе твоє завтра. Хто зустрінеться на шляху і де ти знайдеш щастя? Знаєш одне – дорогу додому. Місце, де завжди затишно, де чекають і розуміють. Тому ти з радістю долаєш цю відстань, яка так загострює почуття. Ти цінуєш найменші дрібнички, що нагадують тобі про дім. Коли ти повертаєшся додому. Рахую кілометри. Ще кілька хвилин, і я побачу рідний Тернопіль. Сказати скучила, не сказати нічого. Кілька років відомо, від свого минулого, від себе, вчорашньої. Наче у вісні, а не зі мною. Хочу знову побачити старі будинки, сквери, двори, де метушилося моє дитинство, мріяла моя юність. Чи змінилося місто моєї любові? Хто зна, думала, вдивляючись на свої відображення у вікні. Якось незвично, коли ти повертаєшся додому. Рідне місто завжди асоціюється з дитинством. Щирий галас дитячих голосів, веселий сміх і безтурботність по-справжньому повертають туди, звідки ти родом. І якби добре не було деінде, все одно стежка стелиться додому. Все починається з рідного міста. Моє дитинство теж. Зараз ми знову будемо у моєму дворі хизуватися новими почутими історіями від дорослих, ділитися таємницями і бавитись у старі ігри. Літо заховаємо в портфель і вересень знову покличуть до школи. Ми згадаємо про дорогу від дому додому. І буде все як колись. Зустріне маму, поцілує бабуся, знайдеться нова подруга. Я хочу, щоб так було завжди, як в дитинстві, коли ти повертаєшся додому. О, Тернополе мій, скільки слави і мрій! Ніжні крила краси, голубі паруси, тополиний розвій і дзвінкі голоси. Розквітай, молодій! О, Тернополе мій!
Вас вітає Тернопіль. Гостинна подільська земля загорнула в обійми. Наче вперше ви потрапили до епіцентру цього міста, не поспішаючи, не об'їжджаючи його, а поринули просто до серця. Тихі вулички зустріли привітно, будинки нагадували про старовинний настрій, а їх мешканці гордо і впевнено показували потрібні маршрути. Тернопіль не втратив минулих барв. Він розквіт у своєму сонцестоянні, аж хочеться спостерігати за людьми. Ошатно вбрані, часом нахмурені, часом усміхнені, тернополяни завжди кудись поспішають. Не диво, середина тижня, тож тижневої втоми ще не помітно, але й нема понеділкового запалу. Мало хто йде, плентаючись, за винятком тих пар закоханих, для яких час майже зупинився, завнурившись у тісняву вулиць. Вони схрестили долоні, позбувшись усіх денних клопотів. Люди зустрічаються, знайомляться, роз'їжджаються. Їх стежки так чи інакше в житті перетинаються. Тернопіль назавжди залишиться дороговказом для тих, хто його по-справжньому любить. На перехресті доль, надій і вір стоїть Тернопіль майже в центрі світу. Колишнього шляхетного повіту він досі зберігає ще манір. Тернопіль замріяний. Його колишуть хвилі мовчазного ставу, рятують від рутини розкішні зелені парки. Його тишу малюють художники, його красу щодня споглядають туристи. Тернопіль оновлений. Одягнений у сучасні будівлі, з новим обличчям і новою посмішкою, він не старіє. Зростає, міцніє і дарує радість усім, хто його любить. Тернопіль гостинний. Тисячі людей, які хоч раз доторкнулися до його серця, неодмінно захочуть сюди повернутися. Тернопіль патріотичний. Він знає і пам'ятатиме тих, хто віддав своє життя за майбутнє. Тут зростає нове покоління щирих, маленьких українців, які свято вірять у перемогу добра. Як мені хороше, затишно й любо, в місті, де зорі і ружі. Знаю, Тернополе, ти мене любиш, так, як і я тебе, друже. Тернопіль у розквіті сил. Він, як і колись, приваблює своєю скромною гостинністю, красою і ненав'язливо змушує тебе у нього закохатися. Я люблю тебе, Тернополе, місто дитинства, юності і надії, місто тепла, любові і тиші. Я люблю тебе. Мабуть, рідне місто дарує неповторний смак у житті кожного. Адже де б ти не був, куди б не вела тебе дорога, завжди хочеться повернутися додому. Вони дові, ці ночі дні.